Тетяна Шестопалова – водійка трамвайного маршруту номер 3, що рухається з Запоріжжя лівого до залізничного вокзалу Запоріжжя-1, майже кожну зупинку перераховує кількість вільних місць у салоні. Адже за розпорядженням міського голови Володимира Буряка, громадський транспорт має перевозити пасажирів виключно за кількістю сидячих місць та в масках. Час дуже складно, так. Зараз дуже складно працювати. Треба дивитися за пасажирами. Бувають конфлікти з пасажирами через оплату. Пенсіонери починають кричати, обурюватися. Проте є люди, що розуміють. В деяких конфліктних ситуаціях я викликаю поліцію. Люди потім йдуть, і ми відміняємо. Іноді правоохоронці приїжджають. На одному із запорізьких тролейбусів висить оголошення. Обслуговування медичних працівників відбувається поза чергою. Медиків водійка тролейбусу Анжела Корнілова пропускає за наявності відповідної довідки. Попереджаємо людей, щоб одягали маски, ну, щоб в салоні не знімали. Збільшилася, можливо, черга на транспорт? Ну, вечором, може бути. Нині «Запоріжжяелектротранс» випустив на маршрути максимальну кількість транспорту, каже директор з фінансово-економічних питань комунального підприємства Володимир Сухачов. Ми проводимо дезінфекцію як в парку, так і на кінцевих зупинках. Проводиться вона в штатному режимі, ми її не змінювали. Певна категорія пільгових пасажирів перейшла у нас у категорію платних. Якихось обурень особливих немає. Пасажири міського транспорту реагують на зміни по-різному. По надобності тільки є. За потребою я їжджу у громадському транспорті. Я пенсіонер. Я пенсію середню отримую. Плачу за проїзд і все. В мене це не сильно б'є по кишені. На трамвайній зупинці, звісно, треба простояти. Сидячих візьмуть тільки, то виходить, на наступний сідаю. Чи чекаю далі. Я поки встигаю на роботу. Їжджу з залізничного вокзалу до 5-ї лікарні. Працюю в кардіоцентрі. Пенсіонери якось їздити стали менше. Тому все нормально. Перебування у громадському транспорті під час дії карантину без захисних масок або респіраторів тягне за собою накладання штрафу від 10 до 15 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Це складає 170 та відповідно 255 гривень. Встановлені порушення карантинних вимог в частині дотримання соціального дистанціювання, маскового та дезінфекційного режиму, відсутності умов для дотримання особистої гігієни водіями на кінцевих зупинках та відстійниках громадського транспорту та санітарної обробки салонів та обладнання транспортних засобів. За результатами перевірок притягнуто до адміністративної відповідальності 36 відповідальних осіб, в тому числі керівництво автовокзалів міста Запоріжжя, міста Оріхова, селища Велика Білозірка та залізничних вокзалів міста Запоріжжя. Карантинні заходи також торкнулися роботи ресторанів та інших закладів громадського харчування. З понеділка вони повинні працювати лише до 20-ї години. Власник одного із запорізьких кафе Олександр Белюга розповідає, вчора майже нічого не заробили. Ми людей намагаємося скоротити погодинно, в зміну ставити по 4 години на день, щоб в кінці місяця кожен щось отримав. За вчорашній день ми заробили 125 гривень каси, при зарплатному фонді 3960, плюс оренда, світло, комунальні послуги. І це якщо пару ще днів, то можна в принципі вже закриватися. Зараз ми активізувалися на сайт, чати Телеграм, Інстаграм. Ми хочемо зробити комплексні обіди, які будемо розвозити. Хочемо, щоб було як в Харкові, хоча б до 22-ї години робота. В одному із салонів краси Запоріжжя дезінфекція приміщень відбувається кожну годину. Зранку та надвечір роблять кварцування, каже адміністраторка салону краси Євгенія Андріанова. В нашому салоні є очищувач повітря, що очищує іонами. Там є фільтр на сріблі, який повністю очищує повітря. У нас прохання, щоб клієнти були обов'язково в масках. Всі співробітники теж в масках. У нас є маски, якщо раптом наш клієнт забув, то ми дамо. Турбуємося про безпеку наших клієнтів. Після переходу міста в червону зону особливо у нас нічого не змінилося. Обмеження червоної зони вплинули і на роботу запорізьких кінотеатрів. Імені Маяковського нині зачинений. А імені Довженка, згідно з наказом Департаменту культури та туризму, не приймає глядачів, повідомили Суспільному працівники закладу. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.